Приставка «Волинський» псує історичну значимість. Володимиро-Волинському хочуть повернути історичну назву, яка існувала майже 9 століть від дати заснування міста. Це питання піднімають вже понад рік, однак втілити задум не так просто. На рівні держави, якщо буде прийнятий відповідний документ, щоб місцевий референдум вирішував ці питання, якщо буде це, можна буде провести референдум. Я думаю, що більшість горожан підтримує цю ідею, щоб повернути місту ставну історичну назву. Наразі приставка «Волинський» залишається у назві міста, однак частково свій задум міщани таки реалізували. В кінці червня відбувся конкурс на найкращий логотип Володимира. Серед десятки варіантів зупинилися на ось такому. Обрали і нове гасло – «Місто твоєї історії».